11 років представники кооперативу «Автолюбитель» намагаються отримати дозвіл на розширення своєї території. Щоразу на комісії в міській раді їм відмовляють. 11 років звертаємося за цю земельну ділянку, і на сьогоднішній день вона є експертизи, що ця земельна ділянка належала нам, але при цьому це все постійно відкладується. Руслан Витюк розповідає, в 97-му році КЕЧ передала місту земельну ділянку розміром 2,5 гектари. Планували, що на ній будуватимуть гаражі представники кооперативу. Та отримати ці землі люди не можуть і понині. Більше того, кажуть, ділянка чим рік, тим менша. Що з'ясували на даний момент, остався в нас гектар, 1,5 гектара в запасі міста. Є висновки експертиз про те, що ці земельні ділянки саме були, можна сказати, викрадені, підчищені документи, і неоднократно в правоохоронні органи зверталися. Цьогоріч до представників кооперативу звернулись військові з частини «Польова пошта» В-4252 із проханням, аби їм, як учасникам АТО, надали земельні ділянки під будівництво індивідуальних гаражів. У кооперативі таку ініціативу підтримали і разом з військовими звернулись до міської ради. Військовослужбовці нашої частини, учасники АТО, звернулися до Войтюка Руслана Михайловича на предмет для того, щоб він виділив нам землю під забудову, під індивідуальне будівництво гаражів. Земля тільки може бути надана в тому випадку, якщо гаражний кооператив буде розширюватись. Розгляд цього питання голова комісії відклав у зв'язку із неправильним оформленням звернення, але запевнив, вивчить усі тонкощі і якщо все буде гаразд, землю виділять практично за 5 хвилин. Такий результат заявників не вдовільнив. Вони переконані, на землю вже поклали око комерційні забудовники. Очередний раз відмовили, я бачу, що є зацікавлені люди в тому, щоб ця земельна ділянка не передалась. Не передалась громадянам, а перейшла в якісь комерційні фірми, які без всяких аукціонів, без всього на світі можуть отак просто поприхвачувати ці земельні ділянки. Військові не збираються полишати цю справу і надалі відстоюватимуть те, що належить їм за законом. Вікторія Зембо, Олександр Галянт, новини телеканал ТІ8+.